Привіт! Це проавторська резиденція Наталка Моренчак і наш щоденний відео-подкаст про літературу та мистецтво, а також способи його здобування. Нагадаю вам, навіщо ж ми з'явилися. Проавторська резиденція на початку карантину сіла і подумала, що багато дуже людей до карантинних умов змушені були ходити на роботу, змушені були ходити до офісу або змушені були ходити на завод, в магазин, не знаю, де ви працюєте, але тим не менше, ви були зайняті своєю роботою десь на протязі від 6 до 16 годин. А тепер в карантинних умовах ви потрапляєте в наш чарівний мистецький світ, де творчі люди значно більше часу проводять вдома і тому значно краще адаптовані до карантинних умов. Саме тому ми ділимося своїми здобутками і ділимося тим, як ми проводимо карантин для того, щоб і вам полегшити переживання цих складних часів. Вони направду складні і для нашої психіки, і для нашого здоров'я, морального і фізичного. Саме тому ми знімаємо щоденні відео. Я та моя співзасновниця читаємо вам книжки. Розказуємо якісь невеличкі історії про те, чим живемо. Але оскільки щодня розказувати про своє життя ми не можемо, ми ще залучаємо інших митців, які якраз і діляться тим, що ж вони роблять на карантині, і діляться шматочками своєї творчості. Я щиро закликаю, шановні митці, неважливо хто ви, музиканти, художники, літератори, будь ласка, долучайтеся до проавторської резиденції у такому форматі. Знімайте відео, в якому ви розповідаєте, що ж саме хорошого ви робите на карантині. Або що хорошого ви вбачаєте в карантині, що хороше ви здобули в цьому карантині. Я 100% впевнена, що у вас це є. І можна ще поділитися своєю прекрасною творчістю, заграти музику, показати картину, яку ви вже намалювали, показати скульптуру, яку ви зробили, показати тексти прочитати, які ви написали, шматочки, уривки або цілком. Це неважливо, бо формат передбачає від 1 хвилини до нескінченності. Якщо ви знімаєте таке відео, ви можете його надіслати нам в приват, і ми його самі розміщаємо на нашому YouTube-каналі, на нашій каналі у Телеграмі, а також на Фейсбук-сторінці проавторської резиденції. Або ви можете скористатися ще іншою функцією, розмістити відео в себе і поставити наші хештеги «Проавторська резиденція», «Мистецтво в карантині» і «Кава на хаті». Що ми хотіли сказати цими хештегами? Те, що ми все одно кавуємо на хаті з друзями завдяки сучасним технологіям. Відеотехнологіям, завдяки різноманітним програмам, ми все одно зв'язуємося зі своїми друзями і п'ємо каву на хаті в тому самому колі, в якому ми звикли це робити зазвичай десь. І в карантині мистецтво не зупиняється і продовжує бути, продовжує торувати якусь свою нову дорогу, а в карантинних умовах це вона точно вже якась нова, бо приходиться робити речі, які до того ніколи не робив. Наприклад, я навчилася пекти хліб. Збиралася близько року, а тепер маю нарешті час і натхнення. Знаю, що Галя Матвєєва зайнята якоюсь теж ручною роботою. Знаю, що багато хто практикується у кулінарії, у здобуванні, наприклад, уроків шиття або вишивки. Тобто ми не сидимо без діла, до чого і вас усіх закликаємо. І навіть якщо ви не маєте до мистецтва жодного стосунку, але вам є чим поділитися, якимось лайфхаком, як ви проводите свій карантин і що допомагає вам його перебороти, якимись текстами, які на вас якимось чином впливають,
і ви хочете, щоб якомога більше людей долучилися, дізналися про цих тексти, дізналися про цих авторів, дізналися про те, чим ви живете і що дарує вам радість існування, будь ласка, welcome до проавторської резиденції, або пишіть нам в приват у всіх пабліках на проавторську резиденцію, або пишіть нам просто в приват, можна написати на Фейсбуці мені, на аккаунті Наталка Моренчак, або можна написати Галі Матвєєвій, ми із залюбки вам будемо відповідати, як зробити так, щоб відео потрапило до нас на YouTube канал. Отже, сьогодні хочу ділитися з вами Клайвом Льюісом, Хроніками Нарнії. І не просто Хроніками Нарнії, а хочу ділитися саме частиною Лев, Чаклунка і Стара Шафа. Це друга книга Хронік Нарнії. І розділом 15. Зараз воно завантажиться, і ми дізнаємося, чим саме хочу ділитися. Отже, розділ 15. Древнє передання перед початку часів. Як то кажуть, у складні часи, можливо, вас рятують казки так само, як мене і мою співзасновницю. Але хай це будуть казки, в яких закладено якийсь хороший філософський смисл. Отже, Люсі і Сьюзен усе ще непорушно сиділи у своєму сховку, затуливши долонями обличчя, коли до них долинув вигук Чаклунки. «Усі за мною! Покладемо край цьому змаганню! Великий дурень, великий котисько лежить мертвий! Ми швидко зметемо усіх зрадників і людських заброд». Це були доволі небезпечні хвилини для Люсі і Сьюзен, бо враже кодло, виконуючи наказ своєї володарки, посунуло якраз попри їхню схованку, з дикими вигуками, під пронизливий вереск рогів та сорем. Ті потвори помчали додолу. Дівчатка відчули, як холодним вітром майнули привиди, як загула земля під важкими мінотаврами, як угорі зашелестіли крила і пронеслася якась затхла, несвіжа хвиля, а небо стало чорне від стерв'ятників та велетенських кажанів. Якби дітям довелося уздріти щось подібне колись раніше, то вони, звісно, геть утратили б голову від страху. Але зараз їхні душі переповняла скорбота, бо перед очима їм усе ще стояла жахлива і принизлива картина Асланової смерті, то вони й не зважали на загрозу для себе. Та невдовзі все стихло. Сьюзен і Люсі вилізли зі своєї схованки і, крадучись, вибралися на маківку пагорка. Місяць, помережений тонкими смужками хмар, уже скотився нижче, та дівчатка все одно бачили зв'язаного Аслана, що нерухомо лежав на столі. Вони вклякли побіля нього на мокру траву і заголосили. Дівчатка цілували холодне лице, гладили шовковисте хутро, яке ті бузівіри не достригли, і ридали. Ридали, аж геть знесилили. Тоді підняли очі, глянули одна на одну і в одну мить відчули себе страшенно самотніми. Вони узялися за руки і знову невтішно заплакали. Нарешті вмовкли. Люсі через силу мовила: «Я не можу більше дивитися на цей жахливий намордник. Може, якось удасться його зняти?» Дівчатка взялися до справи. Але зробити це було нелегко, бо обидві дуже змерзли, і закляклі пальчики зовсім не хотіли їх слухатись. До того ж на дворі уже геть стемніло. Врешті дітям удалося звільнити лева. Коли ж вони глянули йому в обличчя, то знову залилися сльозами. Кинулись цілувати його і гладити. Потім обтерли лева від крові та піни, і було їм так сумно, журно і страшно, що годі й описати. «Послухай, давай спробуємо його розв'язати», – запропонувала Люсі. Проте вузли були позатягувані так міцно, що дівчатка ніяк не могли дати собі з ними раду. Сподіваюся, що ніхто з вас, котрі читають цю книжку, не був у такому розпачі, як ото Сьюзен і Люсі цієї ночі.
Та якби ви опинились на їхньому місці, якби проплакали цілісіньку ніч отак до останньої сльозинки, то знали б, що по таких переживаннях врешті приходить спокій. Ви просто усвідомили б, що нічого гіршого вже статися не може. Принаймні, саме такий стан зараз опанував Сьюзен і Люсі. У цілковитій тиші спливали години, та дівчатка не відчували ні часу, ні холоду. Люсі перевела погляд на схід і помітила, що небо проясніло. Дівчинка зиркнула вниз і зауважила якийсь рух у траві. Спершу це не викликало в неї жодного зацікавлення. Ну і що з того? Тепер усе байдуже. Але Люсі впало в око, що ті маленькі створіння піднімаються на кам'яний стіл, прудко дряпаючись по каменю, і хай хто вони такі, вже сновигають довкола асланового тіла. Люсі нахилилась нижче. Це були якісь маленькі сірі звірятка. «Ой!» – скрикнула Сьюзен з другого боку столу. «Жахливо! Це миші! Вони лазять по Асланові! Геть звідси! Геть!» і махнула рукою, аби їх відігнати. «Зачекай!» – зупинила її Люсі, яка не відводила очей від столу. «Подивись, будь ласка, що вони роблять». Обоє схилилися ще нижче. «Мені здається, – невпевнено мовила Сьюзен, – що за чудосія? Вони перегризають мотузки». «І я такої ж думки», – підтвердила Люся. «Бачу, це хороші мишки. Бідолашки, вони не розуміють, що його більше немає з нами. Вони хочуть зробити добру справу, звільнити його від пут». Тим часом на дворі вже розвиднілося. Дівчатка глянули одна на одну і побачили, які бліді були їхні обличчя. Не залишилось також жодних сумнівів у тому, що польові мишки з усіх сил змагалися із мотуззям. Десятки, сотні маленьких, жвавих, сірих створінь завзято взялися до справи. І невдовзі на Асланові не залишилось жодного пута. Небо на сході чимраз світліло. Зорі уже зайшли за обрій, тільки одна, найяскравіша, ще світила низько над землею. Дівчатка дуже змерзла. Холод пробрав їх до кісток. Мишки розбіглися, і Сьюзен та Люсі поскидали зі столу рештки мотуззя. Без пут Аслан став більше схожий на самого себе. День поволі вступав у свої права. При денному світлі Асланове обличчя набуло навдивовижу шляхетного вигляду. Діти добре це бачили тепер. У лісі зацвірінькала якась пташина. Дівчатка аж підскочили від несподіванки, бо це був перший звук після довгих годин цілковитої тиші. Озвалася ще одна пташка, і за хвилину вже весь ліс дзвенів від багатоголосого співу. Настав такий ранок. Ніч скінчилась. «Мені так зимно», – сказала Люсі. «Мені також», – відповіла Сьюзен. «Давай трохи пройдемося». Вони відійшли до східного краю пагорба і глянули вниз. Велика зоря, що світила найдовше, теж уже сховалась за увидом. Скрізь унизу слалась сіра поволока, і тільки ген удалині, невиразною смужкою, проступало море. Небо залилось багрецем. Дівчатка тупцювали туди-сюди від краю пагорба і назад, до Аслана, аби хоч трохи зігрітися. Ноги аж гули від утоми. Нарешті дівчатка зупинилася і задивилась на море та Кер-Перевел. Тепер якраз вони збагнули, що це він. На їхніх очах із червоної заграви на обрії виділилася золота смужка, і поволі, дуже поволі з-за моря з'явилося сонце. І тут, за їхніми спинами, пролунав гучний тріск, ніби якийсь велетень розчепив велетенську тарілку. «Ой, що це?» – скрикнула Люсі, вхопивши Сьюзен за руку. Я боюся туди глянути», – зіщулила Сьюзен. «Там діється щось страшне». «Вони чинять над ним наругу», – вигукнула Люсі. «Біжимо». Вона обернулась, тягнучи Сьюзен за собою. У сонячному промінні усі барви й тіні виглядали по-іншому. Дівчатка у перший момент навіть не помітили, що сталося, та ось кинули туди погляд. Камінний стіл розколовся надвоє. На самій середині плити зяяла велика тріщина, а Аслана не було.
Ой, вголос вигукнула дівчатка, кидаючись до столу. Це жахливо, заплакала Люся. Навіть мертвому не дають спокою. Хто це вчинив? Вигукнула Сьюзен. Що воно означає? Невже знову передання? Так, гучним громом прокотилося за їхніми спинами. Це передання. Дівчатка рвучко обернулися, осяяний променями сонця, що підіймалось над обрієм. Здавалося, ще більше, ніж доти, стояв і стріпував гривою, наче ніхто її не обстригав. Аслан. Ой, Аслане, закричали обоє, вражено дивлячись на нього. Їх душі вмить сповнила радість, змішана проте з острахом. Неймовірно, ти живий? Любе Аслане, спитала Люся. Тепер так, відповів він. А ти не почала трептячим голосом Сьюзен. Їй годі було вимовити слово дух. Аслан нахилив свою золоту гриву і лизнув її чоло. Тієї ж миті дівчинку огорнув його теплий подих та густий запах хутра. Хіба я схожий на привида? Лагідно поспитав він. Ні, ти живий. Живий. Ох, Аслане, вигукнула Люсі і разом із Сьюзен кинулась до нього, обсипаючи його цілунками. Але що це все значить? Запитала Сьюзен, коли вони трохи вгамувались. Це значить, відповів Аслан, що хоча чаклунка і знає древні передання, та моє знання древніше. Вона цього не знала. Їй відомо лише, що було від початку часів. Та якби їй було дано зазирнути бодай трішки глибше у німоту і темінь перед початку часів, тоді вона відчитала б іще давніші пророцтва. Вона б знала, коли замість зрадника не кам'яний стіл із власної волі підніметься невинний і віддасть себе в жертву, стіл розпадеться і сама смерть буде подолана. А тепер? І що тепер? Не витримала Люсі, підстрибуючи і плескаючи в долоні. Ох, діти, промовив Лев. Чую, що вертається до мене, моя силонька. Ану, дівчатка, доганяйте. Він застиг на якусь мить, у очах з'явився блиск, м'язи заграли, хвіст нетерпляче запльоскав по боках, а тоді підстрибнув так, що перелетів над головами дітей і опинився по інший бік столу. Люсі, розсміявшись від утіхи, видряпалась на стіл, намагаючись зловити лева, та Аслан знову відскочив, розпочалася весела гонитва. Лев описував коло за колом, а діти бігали за ним, з усіх сил намагаючись догнати. Аслан то відбігав, залишаючи їх далеко позаду, то дозволяв їм наблизитися, аж їм здавалося, що ось-ось ухоплять його за хвоста. То несподівано стрибав поміж них, то підкидав і в повітря ловив їх своїми величезними м'якими лапами. Або раптово зупинявся, і дівчатка з розгону пірнали в його хутро, і всі троє з реготом перекочувалися в одному клубку. Часом годі було розібрати, чиї ото руки і ноги мелькають у тій купі. Такі забави можливі лише у Нарнії. Люсі не могла сказати напевно, що це їй більше нагадувало гру в кота й мишок чи грозою з громом і блискавкою. Але найдивніше було те, що коли вони, засапавшись, нарешті повлягалися на сонечко, дівчатка не відчували ні втоми, ні голоду, ні спраги. А тепер, сказав Аслан, до справи. Відчуваю, що мені забаглося рикнути. Вам ліпше позатуляти вуха. Сподіваюся, що ви також затуляєте вуха і не чуєте міцного хоропу моїх собак, які від чарівних казок дуже добре сплять і вдень, і вночі.